Ну а политическую стабильность стране могут принести только досрочные парламентские выборы. Так считает лидер социал-демократической партии нардеп Сергей Каплин. Он утверждает, в Раде сформировалась новая коалиция, состоящая из депутатов радикальной партии Ляшко, БПП и Народного фронта. Они совместно голосуют за спорные законопроекты и блокируют доступ к микрофону нардепам из других политсил. Такую коалицию у парламенті прості звичайні люди і депутати у кулуарах називають голубою. Це через те, що саме такий колір є офіційним кольором Міжнародного валютного фонду. Ця нова коаліція працює виключно під егідою Міжнародного валютного фонду. Вони будуть спробують забрати вашу землю, вони будуть намагатися заморозити пенсії і заморозити зарплати. Вони намагатимуться підняти в чергові тарифи. Сьогодні є лише один вихід – це дочасні вибори, після яких, я переконаний, жодного сліду від цих фракцій, від цих партій і їх лідерів не буде в українському парламенті.